Німеччина негайно шукатиме системи Patriot для України. Про це розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба за результатами засідання Ради Україна-НАТО. Сьогодні у штаб-квартирі Альянсу відбулися не лише дипломатичні зустрічі та засідання, а й урочистості з нагоди 75-річчя військово-політичного блоку. За подіями в НАТО спостерігала наша кореспондентка Ірина Іванова. Вона з нами на зв'язку. Ірино, вітаю. Будь ласка, тобі слово. Вітаю, Олексію. Забезпечення України системами протиповітряної оборони було головним питанням сьогоднішнього засідання Ради Україна-НАТО, яке пройшло на рівні міністрів закордонних справ. Як результат, Німеччина негайно проведе аналіз усіх систем ППО не тільки в країнах-союзниках, а й у світі. За словами очільника українського МЗС Дмитра Кулеби, його риторика з колегами сьогодні була жорсткою. І напередодні він сказав, що партнери володіють понад 100 систем Patriot. Втім, Україна просить щонайменше 5. Я вибачився за те, що псую святковий настрій День народження НАТО, але я відчував, що потрібно занурити колег в сувору реальність жителів Харкова, Одеси, Львова. Німеччина, як голова коаліції протиповітряної оборони, ініціює зараз негайно аналіз всіх наявних не лише у союзників, але взагалі в світі систем батарей «Патріот» та інших систем ППО. І що можна зробити, які комбінації побудувати для того, щоб ці батареї були доставлені в Україну. Насамперед, каже дипломат, що його заклик стосується союзників з Європи. Він попросив у колег не шукати відмовки, а доставити системи Patriot, які є в їхньому розпорядженні, в Україну. Генсек НАТО Ян Столтенберг розповів, що країни-партнери шукають можливість поставити не тільки самі системи Patriot чи інші засоби ППО, а й комплектуючі до вже наявних в Україні установок. За його словами, кілька країн зголосилися перевірити, що вони можуть надати, наприклад, ракети-перехоплювачі чи запасні частини. Також країни-члени обговорюють можливість створити для України фонд допомоги на 100 мільярдів євро. Литва готова приєднатися до цієї ініціативи, сказав її президент, а Німеччина вважає, що такий задум заслуговує на увагу, каже міністр оборони. Єдиний спосіб досягнути справедливого і тривалого миру в Україні – це мати сильні Збройні сили України. Бо це єдиний спосіб переконати президента Путіна, що росіяни не переможуть на полі бою. І це єдиний спосіб переконати його сісти за стіл переговорів для пошуку прийнятного рішення, за яким Україна переважатиме як суверенна, незалежна держава. І я глибоко переконаний, що це можливо. Зустріч Ради Україна-НАТО пройшла у святковий для Альянсу день. Військовий блок відзначає 75-ту річницю створення. Вранці відбулись урочисті заходи. Військовий оркестр виконав у штаб-квартирі гімн НАТО, а Генсек разом із міністеркою закордонних справ Бельгії розрізали святковий торт. У своїх промовах гості говорили про те, наскільки важливою є роль НАТО на тлі російської агресії в Україні, а також про необхідність надалі підтримувати нашу державу. Такі новини станом на зараз. Олексію, передаю тобі слово. Дякую, Ірино. Це, нагадаю, наша колега Ірина Іванова зі штаб-квартири НАТО, де, окрім Ради Україна-НАТО, сьогодні відбулися і урочистості з нагоди 75-річчя Альянсу.